кожного вечора команда ТСН була з вами. Ми не зраджуємо своїм традиціям, а тому цей останній у старому році випуск ТСН проведемо саме звідси, із Софіївської площі. Отже, проводжаємо рік біля головної ялинки країни. Рік, який вже йде в історію. Рік бурхливих і трагічних подій у світі. Природних катаклізмів. Та жахливих терактів. Рік, коли в Україні вбивали і підривали серед білого дня. Заарештовували чиновників. Позбавляли депутатів недоторканності. Протестували. Кидали димові шашки. І не лише на вулиці, а просто в парламенті. У Голлівуді згадували минуле і звинувачували в сексуальних домаганнях. В Україні проводили реформи і сварились в політику. У Криму обшукували і заарештовували кримських татар. На Донбасі і далі вбивали українців. А на мирній території вибухали снаряди на складах. Світ трусило, заливало, лихоманило. А українці весь рік чекали з полону своїх хлопців. Це я, Сережа, Наташа. Раділи безвізовому режиму. Вражали своїми вчинками. Ми були разом з глядачами увесь цей непростий рік. Висвітлювали події, здійснювали мрії, долали перешкоди і знаходили нових героїв. Сьогодні ТСН згадує людей, які рятували, вражали і робили світ кращим. Отже, ми з вами на Софіївській площі і ми згадуємо 2017-й. Певне, найжаданіший новорічний подарунок для сотень рідних. І, безперечно, це була найемоційніша подія цього року. За 5 днів до Нового року, після виснажливих переговорів, які тривали більш як рік, Україні вдалося повернути додому своїх полонених, яких роками утримували в донецьких і луганських тюрмах. Додому повернулися 73 бранців. Серед них військові, які були схоплені під час бойових дій, серед них цивільні, які бойовики кидали за грати через їхню проукраїнську позицію.